Доброго ранку, 8.30, в ефірі каналу «Поділля Центр», випуск новин. Студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у зв'язку з виконанням аварійних робіт на перехресті вулиць Свободи і Подільської у Хмельницькому з 9 до 15 години призупинять водопостачання. Води не буде на ділянках від вулиці Подільської до Шевченка та від вулиці Грушевського до Свободи. Про це повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». На автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка на автозаправці фура продірявила дах приміщення. Водія ознак вживання алкоголю не було, люди тут не травмувалися. А на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці ніч минула без пригод, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Поліцейські не виявили жодного нетверезого за кермом. У Хмельницькому патрульні виявили двох нетверезих водіїв, дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі не було. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 47. Це перетин перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки. На службу 102 за ніч надійшло 42 виклики. Більшість з них – скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. За ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк. Народилося 8 дітей – 3 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Звітна виставка художньої фотографії Хмельницької обласної організації «Спілки фотохудожників України» розпочнеться сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва, каже директор Віталій Савін. За його словами, до експозиції долучилися 9 сучасних фотографів із міста та області. Вони презентуватимуть світлини до 180-річчя фотографії. Захід розпочнеться о 15-й годині. Рок, поп, хіп-хоп, акустика та електроніка – таку музичну програму готує організатор всеукраїнського фестивалю «Республіка Фест» Андрій Зоїн у 2019 році. За його словами, на території республіки відбуватимуться екологічні та інклюзивні проекти. Каже, протягом 3 днів гурти зі всієї країни виступатимуть на 3 музичних сценах. За словами організатора, цьогоріч фестиваль розпочнеться 30 серпня та триватиме до 1 вересня. Нагадаю, минулого року фестиваль «Республіка» вперше відбувався на території молодіжного парку в обласному центрі. Андрій Зоїн місце проведення фестивалю «Республіка-2019» поки не оголошує. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13.30.